всім привіт. Всім привіт. Сьогодні 15 апреля. Їдемо на поле культивувати. Сьогодні у нас майже 2 години ночі. Трошки дощик пилячку прибило. Гриміло, блискало, як літом. Всі дерева цвітуть, блін, вже, вірніше, цвітаються. І їдемо культивувати, будемо сіяти кукурудзу. Якщо вспінемо сьогодні, бо на 6 годин вечора знову стоїть дощ. Я так ще рано кукурудзу ніколи не сіяв. Бувало там, що в 20-х числах. Ну а щоб оце отак, то ще не сіяв. Не знаю, погода, звісно, така стрьомненька. Непонятно, що воно буде. Це трошки напоминає, як в лютому теж було тепло-тепло. Уже й поборонували, і пшенички покормили. А потім в березні морози почали давити. Оце й тут щось так трохи напоминає, що зараз тепло, а потім у маю буде морози. Ну, а дивлюсь, люди сіють, навіть у нас тут вже почали сою сіять. Ніхто її раніше тут особо не сіяв, а це щось всі хочуть попробувати. Ну, хай пробують. Так, їдемо. Буду на тут потихеньку, бо тут лощинка, щоб лапи не повертати. Так, тоді вже на полі там покажу, як виходить. Ну, на колеса так трошки підлипує. Небагато, ну, трохи є. Так, ми вже на полі. Такий вже фон. Дві бороновки. Тепер приїхали культивувати. Бачите, яку грудку рве, блін. Клей, блін. Рішив трохи підмілити. Бо тут, не знаю, десь 7-8 сантиметрів. Вон, бачите, якийсь клей, блін. Зараз пробувати. Шостий понижений. Налітало їх скільки. Тут ще ходять, щось їдять. Місяць, як тільки соняк скосився, тоді брили такі вивертало. Ну, та тут земля така пухкенька. А де вже оце ж тут край покав, і там то глибке. А тут, звісно, пушок, трактор біжить. А тільки як коронував по діагоналі, тепер гуцикає. Та й трохи десь лупки не докидав. Бо брили такі горнуло. То таке.
таким культиватором з каточком легше він іде, ніж з боронами. Будемо кукурудзку сіяти, хатин із сієстою, кажись, так, кажись, називається. З добривами карбамід. Дивлюся, оця жара. Пшенички, звісно, почали з ячмінями стікати, пожовтіли. Вроді то й волога є, і тепло є. А воно щось різко так присмалило. Геть пшенички слабі. Де, коротше, по пару посіяні там, або по гороху, то вроді то такі вспіли трохи вискочить. А це щось ще й та муха личинки покладала. Дуже почала жовтіти ще й від цього. Коротше, блін, кожен рік якісь екстремальні умови. То жаре, то суше, блін, то заливає, то морози, блін, ту пшеницю весною, звісно, теж добряче придавили. Треба буде поїхати на свою ще подивитися, що воно там робиться. Ватер саморобний, краще, ніж звичайний КПС робить. Так, закультивували. Трохи є, звісно, грудка. Ми тут два рази боронувалися, тут края топталися. Хотів показати вам пшенички. Бачите, як постікали. На камеру, може, воно так і не передасться. Бачите, листя жовтіє щось. І геть така слабенька, коротше, як ото стікає. Вона така не зелена, а цей, як той цвіт називається, блін. Салатовий, коротше. І це тут, ну, по соняху, понятно, що посіяно. Ну, з добривами вона сіялась, потім лійкою тут розкидали, і немає діла, бачите. Це не моя пшеничка. Бачите, вже сонях, і бур'янець повилазив. В принципі, мабуть, і бризкати можна, і дуже багато, бачите. Дуже багато. Тіло, звісно, весною його добряче бахнуло. Морозець, а тепер ще муки всякі, жара. Такий саморобний культиватор. А це все у людини тут по гороху посіяно. Наверно, вже бризкали, бо пожовтіло. Ну, тут така непогана підпущена. Ну, тільки теж де слабеньке постікало. Там воно далі по пару посіяно. Теж тут з краю якась така жовтіша. А там вон полоса так іде. Якась зовсім друга пшениця посіяна, там вона така аж чорна стоїть. Так що воно ще є пшениці багато зависе. Ну, а так тут, звісно, непогано по горохові. Ну, зразу такі непогані були, а оце буквально ці пару неділь жари дали житті. Градусів пекло. І оце опадів ще в цьому місяці ще не було у квітні. Ну, це сьогодні скільки літ випало. Ну, а так, звісно, печалька. Воно, мабуть, особо вже не одійде.
геть така слабенька, треба буде хоч на свою поїхати подивитися, що вона там твориться. Так, все, їдемо додому, грузимо сімена удобрення, після обід будемо сіяти. Ну, це менше 3 годин хай, ну, тут десь гектар 7. Цей рік вирішив багато кукурудзи не сіяти. Ну, його в баню щось, блин, ці 2 роки прольот у мене з кукурудзою. Вон хлопці на тій стороні, воно, його там. Кукурудзу тільки ось недавно, ну, буквально, мабуть, на цій неділі щось була, тільки покосили. Так, погнали ми. Так, в прошлому році в мене тут соняк був, і позапрошлому році тут був. І, виходить, позапрошлий год я тут палку був перебив, і в прошлому році весною Т-150 заїхав і закультивував. І посіяв сонях. Тепер ось сонях поганенько, звісно, перебита палка. Ну, це заїхав зараз, попробуючи, коли все культивірувати чи ні. Якийсь хер тут, блін, трактором, блін, поїздив. Задовбали, блін. Ці любителі їздить по полях чужих. Подивимося, як воно. Набиває, не годиться. Палка здорова, якби ще раз перебить паличку. Так, в принципі, непогано получається. Замелька тут м'якенька. Забило. Так, ну попробували, і то хорошо. Надо і лягешкою приїжджати, і... Аби катками, звісно, перебить, і можна було б культивірувати. Бо... А ось ці посої посіяна, теж така. Не дуже, блин, попідтікала вона. Вставать не буду вже. Коротше, трохи дає нам жару фермерам. Карбаміда. Так, працює. Вітер такий щось піднявся. Короче, хатинку із з'їздив. Thank you.
хатин, один сієста. Ну, там буде. Там дивиться. Так що у нас уже посівна розпочалася. Дніпропетровська область, сіємо кукурудзу. Так, запомніть його лице. Оце, не дай Бог, не вродять такі качани, що в комбайн не будуть лазити. Будемо його шукати, так що запам'ятайте. Проконтролювати, що ми тут робимо. Стінки на посів. У нас от 400 до 500. По крайній мірі те, що я їв. Хто його знає. Це посів кукурудзу. В цьому посоняху не знаю. Давно вже не сіяв посоняху. Бо що то в мене воно не виходить. Оце вітер, звісно, такий. Це б треба було грунтовий внести. Такий пиляка, блін. Понадіємося, що вроді б то на ніч там дощ, а в середу вроді б то не буде, тому що дасться та бризнемо. Коротше, будемо дивитися, що воно буде. Так, все, посіяли. Тарет блин взагалі їде. Ой, росте. Так що, таке відео. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.